А у сумських копів новий очільник. Із 12 серпня тимчасово виконувати обов'язки начальника патрульної поліції міста Суми призначений старший лейтенант Олексій Калюжний. Попередній очільник відомства Андріан Горбачевський, який очолював сумську патрульну поліцію із дня її створення травня 2016 року, переведений до міста Рівне. Причини таких кадрових змін патрульні не коментують.